сзади тёлочку не жмей. Просто прах, ну, пилюка. Вони 8 років бомбили бомбас. В Америці... Кохана, дивись, бо тебе зараз накриють. Хіткану, ми починаємо. Валічка запаркувалася. Та нормально, нормально. Главное, що мене не поцілував, коли буде виїжджати. Всім привіт! Ми приїхали в Walmart на закупки. Сьогодні покажемо, скільки чого ми купляємо на тиждень, скільки це коштує, покажемо ціни. З вами я, Валентина. Ви на каналі Alternative View і мій оператор, мій коханий чоловік Василій. Да. Поїхали. При вході в Walmart ви можете побачити головні атрибути американської культури. Пепсі-кола, чіпси, пепсі-кола, сладка вода, інші чіпси, всякі такі штучки, дрючки. Паркуємо тележку, бо зараз ми будемо набирати овочі і фрукти. Почнемо з мандарин. Значить, мандаріни, скільки тут у нас? 1,36 кг, кіло 300, 4 долара. Не по одному, да, тут продається? За одну штуку 88 копійок. Беремо апельсинок. Ціни на яблука. За 450 грам це один лабас, один паунд. Долар 67. Вони продають моркву вже ось таку запаковану, вона чистесенька. Ось такий пакуночок коштує долар. Всього-навсього долар. Беремо картопельку. А ну держи, зайчик. Дружина подарила мені, щоб всі знали, хто це. І скільки коштує ця картопля? Так, 10, о, диви, це дуже наглядно, 10 лабасів – це 4,5 кілограма. 4,5 кілограма коштує, ну, ми знайдемо вже на касі. Покажу ціни на огірочки. Огірки ось такі здорові. 68 центів за лабас. І помідорчики. Долар 48. Ну такі. Вони на смак як трава. Щоб плюс-мінус відчувався смак овочів, треба брати органік. Тут зелень є. Банани 53 цента за лабас. Ось такий огірок. Це типу органік. Він коштує 99-98 центів за один. Але він дуже-дуже швидко псується. Тобто за день-два його треба з'їсти. Так, беремо яблучко гала, значить скільки тут у нас, фіг пойми, а, 3, один. Кіло 300, да. 4,70. Знала б моя мама, по чому я яблука купляю? О, що це ти вже набрав? Дивіться, поки я ходила, показувала помідори гіркі. Мій чоловічок коханий набрав Elmond's в шоколаді, це мигдаль в шоколаді. Ну так. Да. Коштує доларів 5 по-любому. Все, це мені. Взагалі солодощі в них тут не дуже смачні. Ну є ось такі слойки. 4 долара за 4 слоїчки. Як вам? Все, що тут є, мій смачне. Мій любимий чизкейк. Це ось цей чизкейк, да. Він є просто. 6 баксів. За маленький. А за великий 12,98. Я люблю, щоб він порізаний був. Чому не порізаний? Бачите, він не порізаний. От холера. Чому простий? Він не порізаний? Беремо простий. 6 доларів чизкейк. А ось ці торти всі, це все воно ніяке. Воно таке крем, розказую. Такий крем, типу, як наче із збиті вершки, і все, і більш нічого. Все, кидай його, пішли. Далі, сири. Тут всякі цікаві сири. Там американські, тут такі більш, типу, можна фету знайти, можна пармезанчик знайти. Можна взяти пармезанчик? 5 доларів. Так, м'ясо. До прикладу, куряча грудка, ось такий, chicken breast, тут у нас 4,5 лб, коротше, 5 отаких грудок нормальних, за 13 доларів. Можна брати, я думаю, так? Да? Давай, я візьму. Я, ну, викину його, візьму якесь дешевше. Свинина. Ось, преміум порк. Тут 6,25. 1 лб, считай.
450 грам? Так, да, так, да, взагалі нічого. Типу, м'ясо дороге. Порізану телятину беремо, вона ось 8 баксів, тут півтора паунда. Менше. Трошки. На борщ беремо, на плов. Я завжди дивлюся термін придатності. Use or freeze by 1.11. В них тут наоборот, спочатку місяць, потім день. До 11 січня. Сьогодні 7, у нас є 4 дня на утилізацію. Ось такий кусок лосося, ну погодьтеся, нормальний такий, $17. Його можна купити, засолити і собі робити бутрики. Такий маленький можна взяти за 6.43. Я думаю, це нормально, враховуючи те, що яблука стоять 5 баксів. Хоч воно таке тускле, наче його із Чорнобиля взяли. Треба є справи брати. Крабові палочки, це їхні такі. Вони. Це якийсь повний отстой крабові палочки. 5 баксів стоїть. Чи хочеш ще сказати, що у Волмарті, окрім продуктів, є все, що завгодно. Тобто тут є одяг, всякі хімія, канцелярка, все-все-все на світі, все тут, меблі можна знайти. Сьогодні у нас просто чисто по продуктах. На сьогодні чисто по продуктах. Якщо вам цікаво, що тут можна ще купити, я можу окремо для вас зробити огляд, які ціни тут на одяг, на хімію, на всякі побутові штучки. Сьогодні чисто продукти. По цінах цей магазин Walmart, він бюджетний достатньо. Дішман такий стоїть. Ну, не прям, ну, я не можу сказати, що це прям АТБ, ну, типу, але десь Ашан, якщо порівнювати до України. Бо тут, бо це гіпермаркет, і він такий достатньо бюджетний. Беремо чоловіку ще на трак-драйвінг отаку вівсяночку. Це буде в нього НЗ-запас. Просто залить сюди кипяточка, водички і все, через декілька хвилин можна їсти. Такий сніданок. Готова вівсяночка, так? Готова вівсяночка, так. Вона ще в стаканчику дуже зручна. Ненавижу вівсянку. Шоколадний сироп. $3. Це можна поливати там якісь десерти, не знаю, все, що завгодно. Все, що приготовили, собі палили і нормально. У Бельвіту теж можна взяти мені. Тобі що, не надоїло? Сферно. Беремо, вибираємо. Бельвіта. З лохиною. Так мені подобається, це українська назва цієї ягоди – лохина. Ну, голубіка, лохина. Тут є різні всякі види, в цьому Волмарті не дуже багато, але тут є і коконат, і там кранбері. В Америці… Кохана, дивись, бо тебе зараз накриє. Я, звісно, такий шафон видала для зйомки, там далі. В Америці не так багато видів солодощів, там різновидностей, а іменно смаків багато одних і тих самих солодощів. Що я маю на увазі? От дивіться, Орео, яке воно тільки не є. Є класичний, є голд, типу біле, є із м'ятою навіть Орео. Ну давай сюди. Є чорне Орео, є ось таке. Типу, дуже багато різновидностей. Double Stuff, Family Size, така пакован, 4,58. На твої замовки. Американці дуже, от вони люблять заморожене все купляти, щоб зекономити свій час. Ось така заморожена їжа. Взагалі ми такого не купляємо, але був період в нашому житті, що ми, що я, що мій чоловік, ми купляли. Це коли багато працювали і не було коли готових, ось така ось тема. Рисочок з м'ясом і з овочами. Якщо немає часу готовити, собі його за мікроволновочку, 2 минутки і готово. 3 бакси. 3 бакси коштує. І достатньо би поїсти. Ще по заморозках. Є піца, дуже багато різних видів. Вона стартує із $3, 3,62, і до, ну, до 10 десь. З 3 і до $10. Любу піцу вибираєш, 10 хвилин в духовочку і готово. О, до речі, соус, це крутий. Ми такий навіть в Україну передаємо, батьки наші дуже люблять. Він такий, типу, хані барбекю, такий солоденький, і оце барбекю відчувається, супер класно, ми любимо дуже. Бери 3 штуки. Хорошо. Ми там посилку далі також відправлять в Україну скоро. Тоже можна показати, да, як посилку відправлять в Україну? Можна, так. Да. Телеглядачам. Писи. Дорогим. Олія, ось така пляшка. Тут коштує $6. Ну це не соняшникова. Soya bean oil. Тут нема в них соняшники олії в основному. Ну, дуже рідко можна. Воно внизу, дивіться. Sunflower oil. Sunflower, отака. Вона дорожча тут, 7 баксів. А у них ще прикольно, є така тема, типу бризкалка така. Якщо ти не хочеш багато олії, то ти так
собі брисло на сковородочку, пожарила млинці і все, це прикольна тема. От ми й прийшли до ковбаси. По ковбасі тут дуже скудно, немає тут смачної ковбаси. Якщо ви в американських магазинах, її не існує просто. Але можна купити балик, акуратно. Якщо на сендвічі, ось такий балик, ми такий беремо, $7, отака пачка. Пачечка сиру, ось така. $3, 2,78. Це диви нутелла з українською вишиванкою, чи що це? Щось схоже, да, на вишивку. Реально на вишиванку схоже. 8 баксів, да, нутелла? А скільки тут? 750 грамова, 8 баксів. Диви, там воно хлопець не може пройти. Щось мечеться, тик-мик. Оператор Валентина. Я не оператор. Я ведуча. А, ведуча. Це ти оператор. Це я оператор. Точно, це я оператор. Так, коротше, беремо нутеллу. Для чого тобі так багато нутелли? 7,62. Додому відправимо. Дивися, звичайно. В Україну, так? Да? Да. Для твоїх рідних і для моїх. Так, да. Що ти кажеш? Кажу, знімаєш? Знімаю, знімаю. Ось це американський хліб. Ми їли його і страдали на протязі довгих років. Показую. Значить, хліб 2,40. Він дуже м'якуший. Він просто як губка. Ну це ви просто подивіться, він м'якуший. Дуже м'якуший. І він нічого з ним не відбувається протягом місяця. Вообще. Він лежить, не цвіте, не черствіє. Я не знаю, що цьому хлібу. Ну він нормальний, якщо робить тости. А так, ми брали органік завжди хліб. А тепер у нас з'явилася супер опція, польські магазини дають нормальний, схожий максимально до українського. Чаї. У них не існує таких чаїв, типу заварних, типу трава, нема таких. Є тільки в пакетиках. І вони ці чаї, ну ніякі взагалі, там немає ніяких листів і близько, там ну, просто прах. Ну, пилюка, пиль, прах. Ідемо далі. Ось такий хліб ми брали. Ось такий. Органік. Органік хлібчик коштує вже $4-5. А простий за 2 можна купити. От такі от вам органічні продукти. Хоча я думаю, що там різниці особи, як за дітьовочки не здай. Sorry. Я подумала, то що нас тут можуть розуміти, що ти не саус декота. А я кажу, тьовочки не здай. Що, ти виїжджаєш, значить? Так, ну, пробуй. Перехрестя, да? Перехрестя, да. Хто перший приїхав? Сьогодні весь Walmart щасливий, що ми тут зйомку ведемо. Цукерки. Особо вибору тут немає, якщо чесно. От і тут, слава Богу. Тут ріс, оце такий за раксою пастою. Оце вже була б тут розпорошила б оце все. Снікерси там всякі. Снікерси, снікерси. ММДМси. Снікерси, угікерси. Коротше, цукерок у них немає на розвіс. Так, на розвіс, це 200 грам, ну, не можна купити. Я б хотіла 200 грам, може, рачків, але я не можу тут купити рачків. Тут, якщо набрати, то вже отаку пачку. І все. Вони все люблять оптом. Це мої любимі різочки. Шоколадки. Теж, ну, таке. Вибор без вибору. Така шоколадка. $1.98. $2. $2 шоколадка. На один зуб. Класі. Йдемо далі. Кіндер-сюрпризичок. 4 бакса 6 штук. Оце рай. Значить, прикол в тому, що вони продають всякі пепсі-коли, всякі кока-коли пачками. Okay. Я люблю такі Mountain Dew, вони по 200 грам, 6 штучок, коштують $4. Все. Ти, як завжди, без тележки ходиш, так? Я паркую тележку, як і машину, слухай. Десь вже далеко. Ні, як попало. В Америці люди купують воду в бутилках великими паками. Ми його беремо. Скільки він коштує? Тут 32 пляшки. Я не знаю, тут ціни немає. Коротше, ось о їхні ціни район. 6, 6,72, 6,73. Оце десь так приблизно. Ось о Дасані. 6,72. $7. Ось тут алкашка. Ой, алкоголь. Вино, яке ми можемо порекомендувати, це ось це, Стелла Роза. Воно є червоне, біле, розове. Ось о. Коштує воно
10,98. Васін улюблений напій – це Jack Daniels, медовий. Він коштує 18,98. Ось такий віскі. Оріджинал. Скільки така кола? Так, тут вони по пів літри, 6 пляшок, а коштують вони, вроді би, теж 4 долари, так? Ось, 4,58 за 6 пляшок. 4,58 по пів літри. Оця тілочка любить з нами знімати. І давай ще спрайти візьмемо. Ляхан один. Ляхан коштує майже 2 долари. $1.88 за... тут 2 літри, я думаю. Да, спрайти. 2 літри. А, плюс ще ж потрібно всім сказати, що це... ціни не остаточні. Коли ми прийдемо на касу, ще буде податок на це все. Звичайно, ми покажемо чек. Наші любі, дорогі підписники, якщо у вас є якісь питання, задавайте їх в коментарях. Не соромтесь, ставте лайк. Валечка дуже сьогодні постаралась, накрасилась, підготовилась. Ось, вона їхала по дорозі, нервувала на автомобілі, тому що це стрес. Їзда на автомобілі в Чикаго – це стрес. Це такий трафік приблизно, як у Києві. Моя дружинонька стресувала заради того, щоб показати вам всю красу цього магазину здорового. Тому не соромтесь, задавайте питання, що вас цікаве, що хотіли би побачити. Ось, ми прийшли до Пібасіко. Це вам покажу все. Ну, всесвітньо відома корона, да? Вони тут теж все, американці люблять все продавати в коробках здорових. Ось тут 12 пляшочок по пів літри коштує... 22 бакса, 12 пляшечок. Я зараз покажу, яке я п'ю. Фермер, де я працював, пив Bud Light. Я, коротше, на нього присів. Ось такими пляшками його купляв. Це 6 пляшок по пів літри, коштує $8. Берем яйця. Значить, яйця 12 штук, яєць, яйць 16, 5 доларів. Це дорого. Це якісь кури, мабуть, американські кури. Коротше, вони висадили ці яйця, потім їх відправили як біологічну зброю на Україну, а потім було перенаправлення. Вони 8 років бомбили Донбас, а потім десь їх направили в атаку на Москву. Коротше, це реально треба брати яйця. Ось це американська сметана. Хочу сказати, що на смак вона, ну, нормальна. Покажи, як вона називається. Сметана Sour Cream. Вони ще продають ось так прикольно, наче кетчуп. Ось така от 397 грам. Коштує $2.58. Є лайт. Це типу легша сметана. Є звичайна. Жирності більше-менше. Ось такими здоровими банками продається. Далі масло. Різні види масла. Ми любимо ось це. Воно, о, не, це воно не американське, але воно круте. Ірландське. Як же ж я люблю це коштує масло? Коштує 4,18. Йогурти. Дуже багато різних йогуртів. Ось такий пак йогуртів, наприклад, тут 4. Коштує 4,37. Молоко. Знову ж таки, є органічне. Ось таке. Коштує $4. $3,98. Ми зазвичай органічне беремо. Там 2 літри, так? Да? Так. Да. Зазвичай молоко в таких галонах, типа 4 літри. 4 літри, ну, в основному по 6 баксів, так? Да? Отаке велике, так. Да? Кімале панденя! Ти бачив? Їх двоє. Все, пошли на касу. А конь? То йди на руку. Я тобі знайшла іграшку. О! Тепер точно пішли. Самообслуговування, коротше.
будемо розраховуватися. Walmart Pay. Відкриваємо прогу Walmart. Walmart Pay. Наводимо на... Ого, на 194 бакси. На 194 бакса ми закупилися. Скільки кешбеку нам? 5%? Ого, 10 баксів майже кешбеку буде з цього? Да. З цієї покупки ми отримуємо 5% кешбеку. Щоб дізнатися, як це зробити, дивіться відео, яке я залишаю ось тут. Ось тут посилання залишаю на відео, де я розказую про Walmart, про кешбек, про картку Capital One. Дивіться і отримуйте ось такий крутий кешбек. Можна подивитися чек. Це якийсь, це за сьогодні, да? January 7. Угу. Все, що ми купляли, ось тут є. І в кінці сума. Тобто $194 ми закупилися продуктами на тиждень. Ось такі от ціни в Америці. Дякую за перегляд, дякую, що були з нами. Слава Україні! Героям слава!